Добрий день, дітки! У кожної людини є мрія побувати у загадковому куточку України. А в нашій країні багато чарівних місць. Для кожного воно своє. Одні полюбляють великі міста, музеї, театри. Інші – гірське повітря, зелені ліси, голубі озера, запах квітучих луків. Одних людей приваблюють піщані пляжі, морські глибини, високі гори і густі зарості дивовижних рослин. Іншим подобається вивчати давню історію, пам'ятники, замки, церкви, у яких мальовничих куточках нашої батьківщини ви мрієте побувати. А чи знаєте ви, діти, що за результатом голосування й опитування були визначені 7 чудес України? На першому місці – заповідник Кам'янець, Кам'янці-Подільському. Друге – Києво-Печерська лавра у Києві. Третє – Софіївка, місто Умань. Четверте – Софія Київська у Києві. П'яте – Херсонес Таврійський у Севастополі. Шосте – Хотинська фортеця у Хотині. І сьоме – Хортиця у Запоріжжі. І підійшов до закінчення наш урок. До нових зустрічей! Бувайте!